Зараз ми знаходимося в планетарії на другому поверсі. Зараз у нас розпочнеться демонстрація в театрі. А тут з боку ще є різні цікаві станції. Чи... Тут, наприклад, є в реальному часі переміщення різних супутників. Також характеристики супутників. Якийсь певних визначник. Також можна спробувати налаштування. Молодий чоловік налаштовує супутник. Дівчина. Дівчина. Подивимося, що тут лише. Різно цікаві. Міжнародна космічна станція. Центр керування польотом. Космічні команди. Так, тут є про сонце. Давай включимо англійську мову. Sun observation. До речі, воно показує, здається, що інформація в реальному часі. Давай подивимося фільм. Мабуть, це тебе. П'ятирічний цикл Сонця. Відео зроблено НАСА з допомогою солярної динамічної обсерваторії. Тобто з невідомим Spacecraft. З 2010 по 2015 рік. Вийшлося екран в різних спектрах. Спостереження за сонцем протягом 5 років. До речі, ця інформація не зараз, не вже, не в реальному часі. Я не додивився там місяць, 05.04. Але довольно, що і ще й 17 рік. Хай просто запис, немає реального часу. Просто записано. Ось таке цікаве.